Бесна на погулку. Було б його тримати, ні? Але кобила не приймає, він чує, що вона не це. Він не зловживає. Кобила не. Кобила покрита, ні? Так. Тепер відбиває вже жеребця. Нагадуємо, що це жеребець на паровку, кого цікавить. Номер лише в описі. Такий є жеребець в Чернівецькій області, у Вашківцях. Ну він йшов, летів так, що я думав, що капець, а тут вчув, що кобила не... Та, то такі хай. Ну, неадекватно. Аж став спокійний, коли неї стоїть. Ну, чув, що це. А так ішов, так би здавалося, що ми його не це. Що ми його не спримо, я вже хотів. Камеру кидати. Та то й осінь. То осінь, весною тут немає агресивні. Але він йшов, так йшов, що... Сезон пройшов. Але парує прекрасно. Ну я знаю, я кажу всім, що парує, він йде на кобили сила. Кобили я за день можу спокійно, він парує, не відказуюся. Дуже добре парує. Та ми туди виділи були, коли Богдан привозив. Що, ми виведемо ще того молодого чи ні? Брат, то брат це. Ага. І ще такий жеребець один, молодий. Скільки йому, нагадайте, бо я вже... Що? А скільки йому років? 25 травня 2 роки. 2 роки. В травні минуло, так? Так, 25 травня йому 2 роки. А він туди... Як білий, га? Ну. Він так, це, той раз вибігав, цей раз. Осінь, я кажу, то він не пасився, вони ходили в мене. Лишень. Ну, лишень. Теж чує, що кобила не це не лізе. Жеребці розумні, ні? Та від того жеребця всі лошата такі, що то. Та я маю перудну кобилку, він лишив ще від того жеребця послідню. Бо вже його більше нема. Він краще виробився, файний стає. Так, так. Та він буде крепкий. Я думаю, що буде такий, як тато. Фест. Дуже файний став. Це сестра його. То він змінився на сильно, змінився він. На очах. Ми були коли в літі десь вулиці. Дукат, так? Той Обама цей. Той Обама цей дукат. Солова як. Охрінь красавець. То він дійсно змінився. Фест. Ну що й? Грубший ногу набрав таку колі. Сюди ваги набрав грубший став. Файний. Одноге біче око. Красавець. Масть така бомба, га? Вам теж вам подобається? Так, так. Каті і ті. Кольорові. Це самі кольорові. Дві масті ваші. Булани, солови. А, три масті. Любимі. Ряби. О. Але він не десь не знаю. Тиждень може є, може немає, якесь пастбище забрав. Що чемний він? Він був пастусі чи як? Чи? Ні, так вона припомнить. Він літом ходив між кобилами, а потім під осінь його тепер. На припінте він так стояв. Так, файний. Я то ветко було, що він файний був. Кістку маю, все маю. Тато, знаю, мама. Маму теж знаю, відки. Так він файно йде до кобили. Шию підгинає. Сила. Грива розсипалася на два боки. Ще мала грива, коротка, бо він молодий. Ну, я вирубав. А, вирубали, так? Ну, я ж не рубав.
Підведіть ще раз до кобили, ти забираємо. Ти йдемо, йдемо, покажемо зараз лошата, ви розкажете кобилки. Чи сеструю покажу. Та? Та ви ведете сюди? Так, да, та я її беру на пастбище. То той сестра його. Та й у мене по рябчикове майже 6 кобил. І цей же рябчик. Я лишив від того жеребця. Лишив. Лише, то сестра, то не можна. Я не розумію. Кажеш, а ви ще її відведете, то села. Так, то а потім підемо молодняк покажемо. Файне. І м'ятке файне дукат. То вони двоє від рябчика. Перегуляла, то є тепер 5 років. 5 років, так? А вона вже заїжджена, їздити на. Бо вежу підкована на всі 4. Така кобила 5 років по рябчику. То вони по татові, а мами різні у них тих. Той же рябчик, що ми виводили, соловий. І ця кобила вони по татові. Кобилок, так? І тепер, а тепер покрили їх цим. Обаму у цих кобилок, так? Ну, рябчик кінь був теж жеребець мосний фест. Ну, рябчик він фест мосний мав. Він може не мав так, як ці поляки, ніг, ну, грубих таких. Але він по величині він не... Закласти? Закласти, ні? Не закладати? А? Та я закладу. Я заклав. О! Куди ми йдемо перед низом, а потім підемо туди? Так, о. Обійдемо. Покажемо, які є лошата.